Безперечний краш для усіх українців. Людина, яку знає кожен 200-й росіянин. Святий Миколай, який щоночі турботливо кладе під наші подушечки меми про Антонівський міст і хаймарси. Головнокомандувач, від якого ридає налякана русня. Автобуси шевеляться і мамулі надо свалювать. Валерій Залужний. Це ж автобус шевеляться, це зошому, кілометрах 6 автобус шевеляться. Це справа мого життя. Мамулечка, давай надо свалювати отсюда. Вообще не хочу уїжджати з Криму і Залужни. Як здесь класно. Слава Україні! Валерій Залужний не тільки визволитель українських територій та завойовник українських серденьок. Він ще й перший головнокомандувач ЗСУ, який не служив у радянській армії. Він став військовим та побудував свою кар'єру вже за незалежності. Залужний став головнокомандувачем Збройних сил в липні минулого року. Його сучасні погляди на військову справу дали надію на оновлення Збройних сил та реальний перехід на стандарти НАТО. З самого початку він намагається, окрім ворогів, затрьохсотити і армійську бюрократію. Тобто знищити не тільки совок, який на нас нападає, а й совок, який існує серед нас. Я на третій день перебування своєї посади наказав прибрати все. Журнали для журналів, журнал обліку журналів, там і решта ці ганебні такі явища, які там були, їх не має бути. Західні медіа називають Залужного залізним генералом і першим отаманом України, віддаючи належне майстерності та хоробрості, з якою українська армія під його керівництвом воює з величезною армією російських окупантів. У сотню найвпливовіших людей світу потрапив головнокомандувач українських збройних сил Валерій Залужний. Разом із Володимиром Зеленським генерала видання «Тайм» відзначило у категорії «Лідери». І, здається, в Україні немає нікого, хто міг би сказати, що в Залужному помилились. Це удача в тому, що в критичний для держави момент часу у нас був адекватний главком, головнокомандувач, це Залужний. Ми всі просто безмежно щасливі, що ця людина посіла цю посаду півроку тому. Валерій Федорович – це перша людина, яка повернулася обличчям до волонтерського руху в цілому. З початку повномасштабного вторгнення Валерій Залужний не часто з'являється на публіці, бо дуже зайнятий перетворенням російських загарбників на майбутні поклади української нафти. Та його виступи моментально розбирають на цитати і клепають тонни мемів. Вперше в історії України це меми не про тупого генерала Солдафона, а про бойового воєначальника, який якісно утилізує окупантів і любить свою справу. Це Залужний мутить двіж. Це Залужний мутить двіж. При цьому Залужний вміє бути на публіці веселим, милим і просто людиною. Його посмішка – це окремий вид заспокійливого. І взагалі він котик. Дітки з Миколаєва, тримайтесь, сонечки. Ми вас любимо. І захищаємо за наше майбутнє. Ось з таким сонячним настроєм Залужний очищає землю від російських загарбників. А уявіть, що очікувати, коли він злиться. Ми, українці, дуже миролюбиві люди. Ми дуже працьовиті і дуже талановиті. Але якщо ворог прийде на нашу землю, ми будемо вбивати. Секрет ставлення до Залужного, в принципі, зрозумілий. Він з самого початку добре відчував, чого хочуть українці. Хотів би він приїхати з танком по Червоній площі? Хотів би приїхати? Мабуть, да. По-чесному, да. Хотіли б? Да. З прапорами, з музикою? Да. І по роботу теж. Не сумніваємось, що якби Залужний командував месниками, вони перемогли усіх ворогів іще у першій частині. Тож поява байопіку на Нетфліксі, культового аніме або навіть хентай, де Залужний робить боляче Путіну та його армії, лише питання часу. Я впевнений, разом ми переможемо. Слава Україні! Хоч сам Залужний трохи ніяковіє, коли йому аплодують стоячи та виказують вдячність, ми не будемо припиняти це робити, що і підтверджуємо цим відео.
неможливе – можливо – евакуація людей з інвалідністю. З перших днів повномасштабного вторгнення громадська організація «Група активної реабілітації» евакуює людей з травмами спинного мозку із зони бойових дій та окупації. Евакуйованим знаходять житло та за потреби перевозять за кордон. Фахівці організації також надають консультації, підтримку та психологічну допомогу людям, які отримали спинномозкові травми внаслідок бойових дій. Група активної реабілітації надає і гуманітарну допомогу – засоби особистої гігієни для людей з інвалідністю, колісні крісла та інші асистивні технології. Громадську організацію «Група активної реабілітації» можна підтримати фінансово за посиланнями в описі. Усі кошти підуть на допомогу людям з інвалідністю з травмами спинного мозку.